Ляльки, живопис, прикраси, різноманітні стилі і техніки. У всесвіт художниці Олени Нікітенкової перші відвідувачі занурювалися під звуки тибетських дзвонів. Мисткиня ділиться, кожна робота створена за натхненням. Поток такий йде, і йде лялька. Ну, от я сідаю, роблю ляльку. Іде в потоці там якесь друге там таке приходить, воно таке об'ємне. Я його роздивляюсь з усіх боків і починаю творити. Роботи добрі і затишні, її куточок із іграшками, ніби портал у дитинство. Є невеличка валіза батька пані Олени, який теж був художником. Вона його дуже зберігає з великою такою пієтетністю. І в тій валізі живуть ведмедики Теді. Роботи створені під час війни, проте всі вони мирні, легкі для сприйняття. Фантазії, образи, створені художницею, знайшли відгук у відвідувачів. Я дуже вражена. Дуже надихаюча експозиція. Це моя тематика, моя стихія. Натюрморти, квіти. Дуже подобається. З відкриттям виставки художницю прийшли привітати друзі і колеги, зокрема майстриня Олена Макієнкова. Ми часто з нею представляємо Україну на виставках міжнародних, де представлені українські лялькарі. Дуже щира людина, в неї велике серце і вона в своїй творчості це показує. Враження від експозиції доповнювали звуковим масажем від тібетських співочих чаш. Та все є вібрація, все є звук, який зцілює, оновлює, заспокоює і гармонізує. Експозицію робіт Олени Нікітенкової під назвою «Феєрія стилів» можна оглянути протягом місяця у будинку мистецтв. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».